Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні п'ятниця. Я знову приїхала у свій улюблений парк. Знову я в парку Зелений Гай. Буде сьогодні відео про ярмарок. Обов'язково буде про ярмарок, тому що це ваша улюблена тема і моя. Мені дуже подобається знімати про парк і про асортимент, і тим паче про продажі. Буду надихати вас на вихід у парк, на вихід на ярмарок, щоб ви також трішечки вийшли, показали свої роботи, показали свої іграшки і надихнулися на створення нових цікавих проєктів. А сьогодні півдня вже пролетіло, тому що я зранку сьогодні була в прямій трансляції, трішечки там попрацювала. Дякую всім, хто дивиться мене і там, і тут. Не буду указувати, що це за соцмережа. Мені здається, чим більше промовляєш інші соцмережі, тим більше тобі дають, тим менше тобі дають переглядів. Тому дівчатам усім привіт. Дякую, що ви мене підтримуєте у всіх соцмережах, коментуєте, ставите вподобайки, пишете приємні слова і допомагайте з переглядами. Я зараз вам трішечки покажу свій асортимент. Погодка сьогодні дуже гарна, тепленько. Хоча вчора було дуже-дуже холодно. Я ще думала, виходити чи не виходити у парк. Сьогодні таки наважилася і не жалію. Ясне небо, сонечко світить і на цілий день передають тепленьку погодку. Зараз вам покажу, що я сьогодні з собою взяла, як я їх сьогодні розставила. Можливо, ще хтось не бачив. Той, хто без підписки дивиться, підписуйтесь обов'язково, щоб не прозівати цікаві відео. І щоб слідкувати за моїми успіхами, підтримувати мене. Дякую всім, хто пише коментарі, хто ставить вподобайки, хто підписується. Це дуже-дуже сильно надихає. Дякую, що ви мене надихаєте на плідну працю, мотивуєте вставати з ліжка і йти працювати. Ось такий ось асортимент я з собою сьогодні взяла. Трішечки змінила розположення на столі, поставила першу стійку, а потім поставила іграшки. Знову взяла з собою великі іграшки. Не всі, але трішечки є. Мої є нотики, ведмедики, котики, зайчики. Вибір багатий, не всі помістилися, ще дуже багато іграшок. Є в мене в сумочці на той випадок, коли все в мене розкуплять одразу. І дуже багато собі взяла сьогодні роботи працювати. Зараз ще попишу собі лотерейку і виставлю ще лотерейку. Сьогодні я знову ж таки взяла собою лотерейку. Ще її закінчую трішечки. І буде в мене сьогодні на столі стояти ще лотерейка. Хоч і півдня вже пролетіла, вже перша година дня, а людей майже немає. Порожній парк. Сподіваємося, віримо, чекаємо. Можна і за годину попрацювати. Тому в очікуванні цікавих і гарних продаж. Сонечко вже сховалося, вже 6 година вечора. Я нарешті попрацювала. Цілий день просиділа без людей. В'язала, спілкувалася, їла. Пила чайок, кофійок і в очікуванні на своїх відвідувачів. І потім до мене прийшли, придбали в мене морквинку. Забрали в мене одну морквинку, ось таку. Ось таку. На дитячий день народження на рік пішли і взяли таке брязкальце. Взяли в мене маленького лисьоночка з цієї корзиночки, у мене був маленький лис. Взяли в мене брелочок Пікачу і придбали в мене котика Колобочка. Знайшов один котик Колобочок, нову власницю. Ось такий ось у сьогодні вдалий день. Ну, ще не вечір, ще чекаємо, ще сидимо трішечки, працюємо. Сонечко сховалося, я вже оділася. Я вам обіцяла показати лотереєчку. Ось такий в мене є чемоданчик. Ось такі в мене є подаруночки, трішечки в'язаних, трішечки залізних, дерев'яних і браслетики. Кожен подаруночок має свій номерочок.
Номерочки обираємо по бочоночкам. І кому який випаде подаруночок. Ось так виглядає сьогодні мій стіл. Без сонечка набагато краще для іграшок. Вони не вигорають, їм не дуже жарко на сонечку. Але сонечко сховалося, я вже вдяглася. Людей не було активно дуже. І зараз не дуже багато. Сьогодні сказали, що фільму не буде. Будемо сьогодні без фільму сидіти. Не буде сьогодні ні мультика, ні фільму, тому і порожньо тут. Так зазвичай в 5-й годині включають мультики і починається трансляція. Ну, ми ще трішечки попрацюємо, можливо, ще прийдуть погуляти до нас і придбають ще дуже багато класних іграшок. Важке життя блогера. Я вже на роботі, сьогодні в нас субота. Знову провела прямий ефір, відзняла і там дуже великий фронт роботи, розклалася. Вчора відпрацювала дуже вдало, як на мене, тому що півдня взагалі не було людей, трішечки потім на вечір посходилися. В мене в 7 годин вже чоловік приїхав забирати, таки склала сумки, вже о 8 годині десь поїхала. А в кінці дня ще продала одного єнотика. Дорослий хлопчина прийшов за подаруночком для своєї дівчини на подарунок, на сувенірчик, щоб її здивувати. Дуже довго обирав, але обрав єнотика, і єнотики вкотре рулять. Є ексклюзивчики, є незвичні іграшки, і вони дуже-дуже гарно продаються. Я сьогодні розклалася ось так. Знову ж таки, сьогодні з лотерейкою. Видно, не видно? Видно. Стоїть на місці. І я вже майже півдня відпрацювала. Сьогодні тепленько, але вітряно. Вчора не було такого вітру. Сьогодні ще почину не було, ще сьогодні не розпочинилося. Важкувато даються такі дні, що коли людей нема, віру втрачаєш. Але є чим зайнятися, продовжую в'язати, вірю в краще. І сподіваюся, що все буде добре, все буде з продажами, і не дарма я сюди виходжу. Пішла пити каву, їсти смаколики і чекати своїх відвідувачів. Ось так сьогодні в парку. Будуть якісь цікаві новини, буду обов'язково під'єднуватися і вам показувати, розказувати. Друга година дня, я вже попрацювала. Забрали в мене одного котика ЗСУ Міні. Один ось такий ось котейка знайшов нову домівку. Забрали зайчика. Зайчика ось такого. Забрали останнього Бебі Йоду. Бебі Йода знову ж таки знайшов свою домівку. Забрали маленького котика. Котика-обжорика. Моїх улюблених. Не дарма я їх ще затіяла, ще в'яжу таких. Зіграли вже в лотерейку. Придбали один номерочок лотерейки і забрали в мене вже брелочок Пікачу. Потроху розганяється активчик, потроху набираю оберти. Вже сьогодні продала на ту суму, як вчора за цілий день. Тому варто виходити, варто працювати. Люди потроху сходяться, вже цікавіше. Вчора майже був порожній парк цілий день, а ввечері тільки попрацювали. За годину зробили касу, що сьогодні за півдня. 6-та година вечора. Трішечки просунулись мої результати. Ще купили одного котика Колобочка. Зіграли ще в одну лотерейку. Забрали маленького динозаврика ось такого. І забрали ось таку сузайку по іменному опису. Питають зайчиків плюшевих, ну поки вони на місці. Є в мене ще трішечки на них запас. Вже сьогодні двічі питали ось цього красення жирафчика. Це ніяк він не поїде в нову домівку. Але на нього звертають увагу, тому він дуже скоро поїде вже радувати когось із діток. Вже прохолодно на вулиці, сонечко то виходить, то ховається. Люди пішли дивитися мультик сьогодні. Нарешті нам включили мультфільм.
Людей не дуже багато, але є. Вчора був порожній парк, а сьогодні нарешті попрацюю. Можливо, годинку, можливо, ще 2 годинки. Але є ще шанси попродавати чималенько іграшок. Недільний ранок, 11 година. Я приїхала вже в парк. Трішечки розклалася, трішечки попрацювала навіть. До мене сьогодні приходила дуже цікава родина. Я сподіваюся, дівчинка на мене підпишеться і буде слідкувати за моєю творчістю. Також в'яже іграшки з маленькою лялечкою, з візочком приїхала. І придбала мене на підтримочку Hello Kitty кицюню, безпечну для своєї лялечки. Хоч і сама в'яже, але вирішила підтримати таким чином мене як майстриню. Вам величезний привіт. На жаль, ми з вами не познайомилися. Ви тільки пішли, я тоді зрозуміла, що треба було ще й познайомитися. У нас на вулиці прохолодно. Знімаю, щоб було поменше людей. Люди вже ходять. Тому сьогодні, сподіваємося, буде дуже цікавий і вдалий день з продажами і з приємними емоціями. Вчора ми на вечір купили ще одну змійку і зіграли ще в 3 лотерейки. Я дуже радію, що нарешті я їх взяла, що вони тепер і лотерейки ще приносять користь, не тільки продажа іграшок. Я буду їх обов'язково поповнювати, багато нав'язувати, щоб був гарний асортимент на подаруночки. Пішла далі працювати. Зараз буде в мене ще ефірчик. Сподіваюся, ще й там трішки попрацюю і будуть продажі ще й через інтернет. Сонечко вийшло, вже трішечки стало тепліше і людніше у плані відвідувачів. Люди посходилися, якась тут весела компанія з танцівницями ще до нас завітала в гості. Багато дівчаток з гульками красунечки питали в мене ще паняшок і трішечки підкупили в мене гарних цікавих іграшок. Зараз дійду до свого столика і розкажу більш детальніше. У мене навіть сьогодні 2 покупочки були через TikTok. Придбали в мене кітьонка, подушечку, яка в мене була плюшева. Придбали в мене маленького котика ЗСУ. Забрали нарешті одного зайчика патріотичного плюшевого. Придбали в мене 2 брелочки. Заграли в 1 лотерейку. І купили в мене одного котика колобочка. Здається, хтось був іще. Подивилася у зошит і забула, кого ще придбали. Я взяла вже з корзиночки сьогодні, трішечки доповнила іграшок. Вчора змійку продала. Сьогодні 1 змійку в мене ще придбали. Потроху змійки почали користуватися попитом. Не вистачає мені моєї підставочки залізною, але поки працюємо так. Дуже шумно, дуже людно. Пообідала тільки о 2 годині. Не було часу навіть чайка плеймути. Був сьогодні ефірчик цікавенький. І було сьогодні цікавеньке в плані з людьми. Люди ходили, постійно питали. Лялечок питають, тому треба дов'язувати свої недов'язані лялечки, щоб були в наявності. Сьогодні що не достану лялечку в блакитному вбранні, що не достану лялечку в блакитному вбранні. А дядько дивиться на них, каже, що вони всі у вас не в рожевому, а в блакитному. Ну так сіпало, да? Тому буду нав'язувати. Часу поки відео таке цікавеньке, щось вам зняти немає, тому поки буду знімати ось такі ось відео про ярмарки. 7 година вечора. Мої іграшки втомилися, хочуть вже відпочивати. Я також трішечки змерзла, трішечки втомилася, але дуже задоволена, що є можливість де працювати. Продала ще одного котика військового в сіренькому окрасі, маленького ще зайчика плюшевого ось такого. І майже весь вечір просиділа без продаж. Люди питають, цінами цікавляться. Комусь дорого, хтось іде пити каву, чай грітися і їсти смаколики. Тому я вже вирішила час збиратися, не мерзнути, щоб була можливість наступних вихідних знову завітати у наш улюблений зелений гай.
Дякую всім, хто був зі мною поруч, хто мене підтримував, хто мене надихав, хто писав приємні і теплі коментарі. Дякую вам безмежно. Буду частіше знімати такі відео, якщо вони вам такі подобаються, а якщо ні, то будемо переходити знову на формат запису з зошита. Буду показувати до, буду показувати після, тому дуже цікаво буде почитати вашу думку. Дякую вам, що були разом зі мною і цього тижня провели зі мною 3 дні на ярмарці. Бажаю всім, як завжди, натхнення, міцного здоров'я і мирного неба. Прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!